нас є договіри з мокрими печатками від «Нафтогазу», з прогнозами по споживанню газу. По січню місяцю в нас стоїть більше 2 мільйонів кубометрів газу, а ми ліміт отримали на 840, але знову ж таки січень місяць тепле, то я думаю, що ми так само і грудень, може, чуть-чуть додамо, бо може ці морози трохи обіцяють. Більш-менш виконали графік живими коштами, плюс там назбирав багато пільг субсидій. Зараз сподіваємося, в січні місяці дозберемо ще з населення грошей. От, а будемо триматися в графіку, то й без питань закінчимо опалювальний сезон.